Вітаю всіх, мене звати Дар'я Мезенцева, і сьогодні ми підбиваємо підсумки цього дня економічного. Китайський інвестор Мотор Січі назвав неприпустимими заяви української влади про можливу націоналізацію підприємства та погрозив новими позовами. Китайський інвестор Мотор Січі назвав неприпустимими заяви української влади про націоналізацію підприємства та пригрозив новими позовами. Про це йдеться у заяві власника китайської компанії Skyreason Aircraft Ван Цзіня. За його словами, такі заяви української влади допоможуть китайським інвесторам Мотор Січі перемогти у міжнародному арбітражі проти України та відшкодувати збитки. Також інвестори зауважили, що придбали акції підприємства законно, бо на момент цієї угоди не було ніяких обмежень на відповідні операції, а самі акції перебували у вільному обігу на фондовому ринку і були доступні для купівлі. Однак подальші події, кажуть, унеможливили законну зміну керівництва компанії. Це і протиправний тиск на нових власників контрольного пакету акцій, і неправдиві заяви з боку колишнього власника підприємства В'ячеслава Богуслаєва, який заявляв, що китайські інвестори не сплатили за умовами договору 250 мільйонів доларів. Хоча, за словами самих акціонерів, всю суму за контрольний пакет акцій вони сплатили. Більше того, допомогли вийти компанії «Мотор Січ» зі складного становища, надавши їй довгостроковий інвестиційний кредит на 250 мільйонів доларів. Нагадаємо, інвестори подали позов в міжнародний арбітраж з вимогою стягнути з України 3,5 мільярди доларів. А все тому, що прокуратура наклала додатковий арешт на акції підприємства, а РНБО запровадила економічні санкції. За даними українських спецслужб, іноземні акціонери хотіли отримати повний контроль над діяльністю «Мотор Січі» у сфері оборони замовлень. Також у СБУ підозрювали зацікавленість у цій угоді з боку Росії, яка таким чином прагнула послабити Україну, позбавивши її важливого оборонного підприємства. Угода про продаж Мотор Січі китайській компанії зустріла також опір США, які бояться отримання Пекіном доступу до військових технологій. Що ж, ситуацію навколо Мотор Січі будемо обговорювати з екс-полковником СБУ Михайлом Притулою, а також згодом до нашої розмови приєднається Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України. Тож, пане Михайле, я вас вітаю у студії. Добрий вечір. Я зазначу, що ми послухали навколо Мотор Січі всю ситуацію, яка склалася. Скажіть, будь ласка, зараз все ж таки на часі обговорюється націоналізація Мотор Січі. Наскільки це взагалі обґрунтований варіант для України? Для України це дуже обґрунтований варіант з огляду на геополітичну і геоекономічну становище України на цей момент. Почнемо з того, що це підприємство виробляє двигуни, без яких літаки не літають. Україні, певно, зрозуміло, що нам потрібні ці двигуни, і ми, хоч не сьогодні, але ми завтра будемо виробляти там літаки, які будуть літати по всій Україні. І втрачати таке підприємство неможливо. Богуслаєв просто продав його китайцям і все, на цьому все закінчилось. Але давайте згадаємо момент, момент в тому, що для чого Китаю потрібно це підприємство. Китай зробив копію, неліцензовану копію російського винищувача Су-27. Але його цих винищувачів багато. Куди на них полетять китайці, ми з вами розуміємо, що вони можуть полетіти тільки в сторону Росії. Да? Але ці літаки не літають без двигунів. І з початку 98-го року ці літаки не літають як належним чином. Тобто серійне виробництво там було затримано на кілька років. У 98-му році Китай уклав першу угоду з Мотор Січчю, і там було зловлено навіть шпигуна китайського в той час, який намагався здобути креслення на двигуни, які виробляють Мотор Січ для своїх літаків. Тобто це стратегічне питання для Китаю, тому що десятки тисяч літаків, які вони вже зробили, вони не літають належним чином. Тобто так, це не просто економіка, це геополітика. Так, це стратегічне питання не тільки для Китаю, але також для США і для України. Я зазначу, що аналітики все ж таки заявляють, що в Україні неможливо буде пояснити або юридично обґрунтувати важливість цієї націоналізації Мотор Січі, зокрема, оскільки компанія навіть не має статусу на даний момент стратегічного підприємства. Зокрема, наводять такий приклад, як Запорізький завод, який втратив, зокрема, Мотор Січ в 2015 році, коли був виключений з відповідного переліку постанови Кабінету міністрів. Що ви скажете на це?
все ж таки закиди є щодо цієї націоналізації? Я думаю, що ми зможемо вирішити це питання, держава зможе вирішити це питання таким чином, щоб не втратити технології, тому що на сьогоднішній день це дійсно війна, і це війна світового рівня. Тобто це не просто там українська чи там американська ситуація. Це проблема дуже велика, тому що одна з країн, яка на сьогоднішній день має потенціал зробити, наприклад, там десятки тисяч винищувачів, може їх зробити дуже швидко, отримавши це підприємство. Це питання не в грошах. Тому що бувають, наприклад, випадки, коли ми маємо, наприклад, там 100 мільйонів доларів, але ми не можемо купити джавеліни, да, протитанкові комплекси. Ви можете мати якісь великі гроші, але не отримати те, що вам треба, тому що цього товару просто нема. Ви не можете його зробити. Але є ще один проблемний момент, що до того, що немає механізму націоналізації. Зокрема, кажуть про те, що не містить механізм націоналізації, зокрема, приватних компаній, і українське законодавство, які раніше були приватизовані та перебувають у приватній власності. І рішення парламенту про, зокрема, націоналізацію Мотор Січі, якщо все-таки влада і політики зважаються на такий крок, то в такому разі ми, як то кажуть, втрапимо таку в чорну сторінку інвестиційної історії України. Нічого ми не втратимо. Наскільки це обґрунтовано? Це зовсім не обґрунтовані заяви недолугих аналітиків, які не розуміють, що вони кажуть. Тому що інвестиційні індекси країни, вони формуються на підґрунті виконання так званих кількох індексів, серед яких саме можливість забезпечити безпеку є одним з базових принципів. І якщо ми можемо забезпечити безпеку для не лише для України, а, наприклад, для Сполучених Штатів, для Європи, то ми є надійним партнером, і наші інвестиційні індекси, країнові індекси, підуть вгору. Тобто це досить важливий момент. Ви просили казати коротко, я намагаюся сказати коротко. Це дійсно важлива проблема для всієї України. Це двигуни для країни, яка може бути агресором, в тому числі проти України. Добре, але законодавство дозволяє це зробити? Адже юристи закидають на те, що законодавчо нема такого механізму, давайте розберемося, аби звідки взялись це зробити в правовому полі. Якщо казати про правове поле, то треба розібрати, звідки Богуслаєв отримав свій пакет акцій, яким чином. Ще можна піти звідти і таким чином правовому полі вирішити питання національної безпеки. Але ми що, маємо повторювати помилки вчорашніх наших власників в Моторсічі? Ви на це натякаєте? Які помилки? Богуслаєв, наприклад, 30 травня 2014 року був у Москві. Через тиждень на підприємство Моторсіч, яке знаходиться в місті Сніжне, яке виробляло лопатки для турбін, прийшли російські бойовики. Про що ви кажете? Ну так, а для чого нам говорити зараз про Богуслаєва, якщо ми маємо зараз опікуватися про майбутнє, а не про минуле? Якщо про майбутнє, то сьогодні так. Підприємство українське, на сьогоднішній день керівництво українське цього підприємства. Врешті-решт, ніхто не заважає вивезти обладнання і вивезти креслення двигунів. Ну що, ми маємо розуміти просту річ. Ті збитки, які ми отримаємо внаслідок потрапляння цих креслень, цих технологій, цього обладнання в руки Китаю, будуть перевищити навіть 3,5 мільярди доларів, про які кажуть. Навіть так. Це навіть дуже так. Важливий момент, ви сказали. До речі, я маю зазначити, що взагалі зараз планується паном Зеленським, нашим президентом, зокрема, таке велике, зокрема, переформатування авіаційної галузі. Пам'ятаємо про створення, зокрема, національної авіакомпанії. Скажіть, будь ласка, от, зокрема, зараз ситуація навколо Мотор Січі – це частина формування такого авіаційного кластера за новими правилами в Україні? Я думаю, що це може бути досить гарним підґрунтям для того, щоб ми мали свої двигуни. І ці двигуни були доступні для українських виробників. Тому що ми маємо розуміти, що у нас виробники, наприклад, в Полтаві є підприємство, яке виробляє гелікоптери. Але це підприємство, воно невелике, і воно має розвиватися. І такі підприємства досить багато може бути в Україні. У нас талановитий народ, який може, це може бути одна з авіаційних держав світу. Україна, тому що для того, щоб виробляти двигуни авіаційні,
Це не всі країни можуть. Це робить General Electric, це робить Великобританія, Rolls-Royce. Це не так просто все. І це одна з наших фішок, можна так сказати. Да? І я буду дуже пишатись нашою країною, якщо ми будемо робити дуже багато літаків. І дай Бог, щоб так було. Але в той же час я маю зазначити, що найбільший товарообіг України саме з Китаєм. От в тому ракурсі я хочу вас спитати, пане Михайле, чи не ставимо ми під загрозу взагалі співробітництво ефективне саме з цією державою? Адже Китай може зробити зворотні кроки щодо України. В разі... перестати нам поставляти китайські іграшки, китайські напівпровідники, які вилітають швидко. Що він може зробити? Тобто ви вважаєте, що товарообіг з Китаєм нам зовсім не важливий? Він йде в одну сторону. Якщо ми купуємо в Китаї невеличкі ножики за $20, вони поставляють, втрачають нашу країну і дуже багато всяких дрібниць, то це насправді руйнує економіку нашої країни. Це політика Китаю. Треба розуміти китайську політику. Я не проти Китаю, але вони захищають свої інтереси. І їх інтереси вони можна висловити такими словами, які сказані на з'їзді Комуністичної партії Китаю. Мирна експансія населення. За рахунок дешевих товарів вони знищують економіку інших країн. В тому числі Європейського Союзу, в тому числі США і в тому числі України. Нічого поганого не станеться, якщо Китай введе проти нас санкції. Окей, будемо розвивати свої. Будуть наші люди працювати. Тобто ви вважаєте, що... така ситуація навколо Моторсічі може стати стимулом для України стимулювати, зокрема, наше національне виробництво? В будь-якому разі, якщо Китай введе санкцію, він не може ввести санкцію, тому що це протирічить їхній політиці, розумієте? Але якщо він це зробить, то це буде допомагати нашим виробникам. Тому що нічого такого в Китаї не робиться, що ми не можемо робити наше виробництво. Ну, а щодо взагалі от певних торгівельних обмежень, вимоги щодо компенсації втрат через там міжнародні суди, зараз розігрується ситуація щодо міжнародного арбітражу, це не буде достатньо відчутно взагалі для України? Я думаю, що це буде позитивно у всіх випадках, якщо буде адміністрація, Офіс Президента буде правильно відпрацьовувати, якщо буде правильно відпрацьовувати Міністерство закордонних справ, буде працювати зовнішня розвідка, Служба безпеки України. Якщо це буде працювати все як один оркестр, як один тандем, то це буде досить позитивна ситуація, вона буде виграна для України, виграшна для України. Це буде показувати, що Україна є членом, відповідальним членом світового співтовариства, і що Україна вміє захищати інтереси не лише своєї власної економіки, а й інших країн. Найгірший випадок – це якщо це підприємство, наприклад, Моторсіч, воно буде зруйновано повністю, вивезена документація, вивезені технології, воно буде зруйновано. Якщо Україна не буде цього робити, наприклад, захищати це підприємство і націоналізовувати його, то світове співтовариство буде намагатися зробити так, щоб цього підприємства взагалі не було. Це буде логічно, їхні логічні дії. Ну добре, якщо, наприклад, нема законодавчих механізмів, аби врегулювати ситуацію з націоналізацією і її провести, чи не буде це черговим кроком з боку РНБО, аби закрити це питання? Адже зараз в експертному середовищі дуже активно саме такий варіант обговорюють. Багато є механізмів, які можна застосувати. Я не знаю, яким шляхом піде РНБО. Я не знаю, яким шляхом підуть юристи їхні, чи вони є в них взагалі, чи ні. От. Але є багато моментів, які можна застосовувати. Є постанова Кабміну про там, умови ліцензії, про умови виробництва товарів подвійного призначення, про військового призначення, які є на Моторсічі. Тобто, взагалі можна заблокувати будь-яке виробництво цього підприємства. Якщо прийшов Китай, то навіть отримати за рахунок секретних законодавства про державну таємницю, вони навіть не зможуть подивитись, що в них є. Тобто можна бути директором, але не бачити, що в тебе є на заводі. Тобто є механізми, які можна все це застосовувати, і вони будуть увімкнуті. Я певен, що вони будуть увімкнуті, і що вистачить компетенції на це зробити. Тому що державні інтереси, інтереси свого народу треба захищати. Будь-яку ціну. Добре, а якщо, от, пане Михайле, піти на компроміс? От пан Богуслаєв, його згадували, екс-власник, зокрема Моторсічі, він навів такий приклад. А дозволити китайцям володіти 35,
відсотками акцій компанії, а решта має все ж таки належати українській державі. Чи такий варіант, він хоч якось може бути взагалі мати право на існування? А навіщо нам це потрібно? Навіщо це потрібно Україні? Так я вас питаю. Я не бачу в цьому необхідності. Я не бачу в цьому необхідності. Просто нема для цьому економічної необхідності. Я не розумію, чому ми дозволили, чому наші органи дозволили тому, щоб відбулася цей контракт, чому акції українського підприємства опинились у Китаї. Я не розумію цього. Ось, до речі, це дуже цікаве ви мене питання. Попередили щодо мого питання. От ви як екс-полковник СБУ можете роз'яснити, чому ми спочатку робимо такий крок на зустріч китайцям, а зараз ми звертаємо. Не ми робили, давайте так, давайте правду казати. Іншим шляхом. Ми не робили крок на зустріч Китаю. Крок на зустріч Китаю робив Богуслаєв. Але дозвіл... Це він зробив. Ви ж самі сказали, дозвіл на це ж дали? А чи мали бути дозвіл на продаж акції? Ну, не було ніякого дозволу на продаж акцій. Вони робили все тихою сапою, тобто тихенько. Я підкреслюю, 30 травня 2014 року літаком особистим Богуслаєв летить в Москву, проводить там кілька днів, повертається в Україну. Через два тижні в Сніжне на підприємство «Мотор Січі» входять бойовики Росії. Що вам не зрозуміло? Що треба ще мені пояснювати? Не зрозуміло, чому правоохоронні органи це не зацікавилися, але ми перервемося на невеличку паузу. Дочекайтеся, буде далі продовження більш ще цікаве. В нас у студії Михайло Притула, екс-полковник СБУ. Пане Михайло, ми з вами продовжуємо нашу розмову. Зокрема, зараз піде мова про «Північний потік-2». А я тим часом додав більше інформації. Санкції проти «Північного потоку-2» треба посилити. Такого від Вашингтона вимагають сенатори-республіканці. Та вже надіслали відповідного листа держсекретарю Ентоні Блінкену. У зверненні йдеться, обмеження проти будівництва газогону впроваджуються надто повільно. А ще конгресмени підозрюють владу в закулісній угоді з Німеччиною, яка лобіює Nord Stream 2. Нагадаю, раніше в Берліні заявили, уряд разом із парламентськими фракціями розглядає 4 варіанти реагування на санкції США. «Північний потік-2» – трубопровід, який пролягає дном Балтійського моря. Ним Росія планує постачати газ до Європи в обхід України. Сполучені Штати проти будівництва, бо вважають, це лише посилить енергетичну залежність ЄС від Кремля. Під тиском американських санкцій із проекту вийшли 18 компаній. Пане Михайле, роз'ясніть, будь ласка, що відбувається? Хто буде наступним, якщо бачимо, що вже 18 компаній, як я зазначила, вийшли з «Північного потіку-2»? Чи це може становити загрозу до добудови цього газогону? Залишилося 5%, але все ж таки. Це дуже цікава ситуація, тому що російський бізнес, він полягає в тому, щоб захоплювати ринок газу і постачати газ у Європу. І на цьому отримувати досить серйозні дивіденди. При цьому можна не розвивати свою країну, можна витрачати щомісяця там, $40 мільярдів з російського бюджету на закупівлю товарів першої необхідності, які могла б виробляти Росія, економіка Росії. А частину цих грошей, які вона постачає в Європу, вони інвестують знову-таки в європейську економіку. І залишають там же, в Європі. Це російський бізнес. І захищають вони ці поставки досить серйозно. Таким чином, наприклад, там 2014 рік, знову ж таки, повертаємо, дуже багато прив'язано до цього року. Початок війни в Україні, ми пам'ятаємо, що відбулося. В 13-му році відбувається тендер на постачання газу з Ірану в Європу і на будівництво газогону. Труби великого діаметру. Вони де виробляються? Виграє Ахметовська компанія, яка знаходиться у нас в Харцизьку. Харцизький трубний завод. Чомусь негайно починається війна. Да? І на Харцизький трубний завод вже нічого не робить для цього газогону. Так само починаються проблеми в Сирії, і Росія намагається тягнути, будувати «Північний потік-2». Це досить коротка історія цього «Північного потоку-2». Так, ми знаємо історію і дуже часто обговорюємо це питання, тому я вам
пропоную не відходити від питання, яке я поставила вам. Тому можете роз'яснити взагалі, чи має от така ситуація зараз такі можливості, аби Північний потік-2 не добудували? Він не добудується. Я впевнений до того часу, поки буде у влади нинішній президент Російської Федерації, цей Північний потік не буде добудований жодним чином. Почекайте. Ні при яких умовах. Але Росії дали, тобто це така мишоловка, да? Їй дали можливість витратити кілька мільярдів доларів на будівництво цього потоку, але не дають його завершити. Тобто це система роздягання економіки Росії. Зменшення, збільшення витрат, Росія має нести плату за те, за ту агресію, яка вона проявляє стосовно України. Тому ви вважаєте, що, наприклад, там Німеччина, Австрія і ще декілька країн Європи, вони підтримують так яскраво саме будівництво Північного потоку-2? Чому не дивитись на досить прості речі? Вони одні підтримують, інші забороняють. Так, одні, ми ще одні до цього Вони між собою там гризуться. Да? Найміцніші країни Європи. Одні підтримають, а інші забороняють. А страждає від цього Росія. Так, може, тут є змова між тими, хто підтримує і забороняє. Вони між собою грають якусь гру? Серйозна гра, да? Тобто одні кажуть, да, нам треба гроші. І отримують ці гроші з бюджету Росії, йдуть гроші. Але мені б цікаво було дізнатися, чи не призведе оця гра, ви мене попередили, тому що знаємо, що нещодавно в Європарламенті заявляли про те, що все ж таки для Європи не цікаво взагалі добудувати Північний потік-2. І в такому разі, чи не стане Північний потік-2 таким останнім таким механізмом, який розгалужить Європейський Союз на багато країн і взагалі стане таким переломним моментом для європейської спільноти? Не стане. Перш за все, тому що сам по собі Північний потік-2, ми маємо це чітко розуміти, що таке газ? Газ йде одним потоком. Для того, а витрачається він, споживається періодично. Ввечері більше, там ранком, днем і так далі. Для цього треба мати акумулюючі потужності. Кудись його треба ховати, цей газ. Ці сховища, вони є тільки в Україні. Тобто він, навіть якщо буде йти через Північний поток, все одно буде використовуватись потужності газотранспортної системи України, які знаходяться на заході України. Це в будь-якому випадку так буде. Тому що по-іншому нема більше його куди ховати, хіба що там десь в Німеччині ще є газосховище. Це важливий момент, який ми маємо розуміти. І європейське суспільство, воно з'єднано більше, ніж здається в Кремлі. Воно з'єднано з півною ідеологією, там дуже багатьма речами, які є між елітами Європи. І вважати, що хтось там за якісь гроші піде на знищення цих зв'язків, це треба бути дуже самостійним. Але в той же час багато фахівців кажуть, що, напевно, все ж таки добудують Північний потік-2. Ми мали розмову з багатьма такими, все ж таки, серйозними фахівцями, які довго час вивчають цю тему, приймають участь в дискусіях саме міжнародного рівня. Скажіть, будь ласка, чи Україна готова до цього? Як Україні, як ви вважаєте, слід мінімізувати можливі втрати? Чи достатньо Україна робить для цього? Йде процес розвитку світу. Вибачайте, тут питання більш широке, ніж просто Україна. Йде процес розвитку світу. В процесі розвитку світу змінюється споживання, структура споживання енергоносіїв. Більше приділяється увагу там зеленій енергетиці, вітроенергетиці, сонячній енергетиці. Десь зменшується споживання, десь збільшується споживання інших речей. І тут газ, він потроху переходить в іншу площину. Не як енергоносій, а більше як сировина стає. Чи готова Україна до того, що ми не будемо отримувати гроші від Росії за транзит нашого газу? Я думаю, що в цей час йде буріння дуже багатьох свердловин. Полтавській області, Сумській області,
і так далі. Ми будемо компенсуємо навіть тим, що ми самі зможемо постачати власний газ. Я розумію, що буріння зараз активно відбувається. До речі, отримали ліцензії щодо буріння, і це великий плюс. Але в той же час є такі заперечення енергетичних фахівців щодо того, що це дуже дорого для України і слід все ж таки долучати саме буріння. Тому що вже не вистачає того рівня, і треба глибше створювати можливість, щоб не знаю, було буріння. Чи вони були, давно були на бурових? Я вам кажу зараз... Ну, вони кажуть, але вибачайте, я ж дивлюся, як воно буряться. Я буваю біля вишок і бачу, яка техніка там працює, скільки цієї техніки. Скільки машин їздять? З'їзьте Полтаву, подивіться, що там відбувається. Це м'яка нефтя, про що ви кажете? Але все ж таки це досить дорого. Чи ви не погодитеся зі мною? Кожна свердловина, вона коштує близько там 100 мільйонів. Так, а чи є в Україні кошти, аби забезпечити весь цей процес? Ну так свердлять, значить є. Але ми вже домовилися про, зокрема, співпрацю з міжнародними партнерами. Коли Україна відмовлялась від закордонних грошей? Це протирічить нашій ідеології. Гроші треба завжди. Ми всі борці за грошові знаки. Пане Михайло. Чесні і щирі. Ну, якщо свердлять, значить вони є гроші, правильно? Ви хочете сказати, що у ДТЕКу нема грошей? Ми ж знову запозичуємо їх. У ДТЕКу є гроші, я з вами не буду сперечатися. Ну, так Укрнафта, газ, видобування, все свердлять, все працює. Чи в Україні є гроші? Звичайно, є. Ви спитаєте у європейських банкірів, скільки українських грошей знаходиться в європейських банках. Тобто ви вважаєте, що всі ці заклади, зокрема представників, зокрема енергетичної спільноти, це все просто якісь балачки? Ну я не буду заважати людям заробляти гроші на балачках. Да? Це буде неправильно. Гроші в Україні є. Їх достатньо для того, щоб бурити. І бурять, і реально це відбувається. Добре, це ваша думка. Це працює. Ні, я це бачу. Це можна думати, можна дивитися, які машини їздять, як люди працюють, як вони живуть. Можна дивитися з Google Maps на нові місця буріння свердловин. Все це є. Я не знаю, що кажуть аналітики, на чому вони ґрунтуються. Я бачу, що є на місці. Добре. А я зазначу, що тим часом «Нафтогаз» підписав меморандум про розробку, зокрема, шельфу з румунською компанією OMV Petrom. Знаємо. І дуже багато закидів щодо того, що ця компанія приймала участь, зокрема, в фінансуванні «Північного потоку-2». Скажіть, будь ласка, наскільки от таке рішення України щодо співпраці, зокрема, з компанією, яка все ж таки, як то кажуть, має зовсім іншу сторону, не ту сторону, яку представляє Україна, то чи варто було все ж таки погоджуватися на співпрацю з такою компанією? Ну, ми ж не знаємо, на яка основа була співробітниця з будівництвом газового потоку 2, північного потоку 2. Може, їх просто найняли і вони співпрацювали. З іншого боку, вони фінансують. Можливо, їх не найняли, а їх запросили бути інвесторами, і вони були інвесторами трошки. Потім перестали бути. Може, туди заходили російські гроші. Це можливо бути. Я не маю такої інформації, але це треба перевіряти. Це констатація факту, що вони були інвесторами. Наскільки Україні слід все ж таки співпрацювати з тими компаніями, які мають, можливо, контроверсійну думку щодо «Північного потоку-2» і готові вкладати. Я не маю такої інформації, якщо вони були дійсно. Це підтверджує голова «Нафтогазу». Ну, якщо він казав, то таке є, значить, напевно, не варто цього робити. Не варто зв'язуватися з тими компаніями, які потенційно можуть потрапити під санкціями. Тому що це може нанести шкоду в майбутньому Україні. Ось, я ж про це і кажу. Це просто. Добре, ця тема ще підлягає багатьом дискусіям, але ми переходимо до третьої теми нашої дискусії. Зокрема, я зазначу, що зараз активно обговорюється питання щодо РНБО, і рішення про нові санкції можуть бути ухвалені на засіданні Ради національної безпеки і оборони, яке заплановане на п'ятницю. Його анонсував секретар РНБО Олексій Данілов. При цьому наголосив, до початку наради ніхто з журналістів не отримає інформації про можливі санкції та осіб, проти яких вони можуть бути запроваджені. Водночас вже нині в експертних колах припускають, у цих списках опиниться олігарх
Ігор Коломойський. Бізнесмену та його родині Сполучені Штати минулого тижня заборонили в'їзд на свою територію. А згодом прес-секретар президента Володимира Зеленського Юлія Мендель заявила, санкції, які США запровадили проти Коломойського, це лише початок. У своєму інтерв'ю вона нагадала в Україні трьом колишнім топ-менеджерам Приватбанку, який раніше належав олігарху, оголосили підозру у розтраті 137 мільйонів гривень. При цьому Юлія Мендель не підтвердила, але і не спростувала можливість видачі Україною олігарха Ігоря Коломойського, якщо з боку США надійде відповідний запит. Тож, пане Михайле, як ви вважаєте, от вже буде чергове питання у вас? Буде чергове засідання РНБО. Чи все ж таки постане питання щодо Ігоря Коломойського, щодо якого США ввели нещодавно санкції? Я думаю, що американських санкцій буде достатньо. От. І я не думаю, що Зеленський піде на те, щоб вводити санкції проти Коломойського. А чи не зіграє це таку злу, як то кажуть, виправну таку роботу з нашим президентом, якщо він не підтримує відповідні, зокрема, рішення стратегічного партнера? Наша влада в будь-якому разі діє в коридорі своїх можливостей. Ми не можемо передбачати, що вони вийдуть за цей коридор. Ну, в випадку Зеленського я б, наприклад, ввів би санкції стосовно Коломойського, але отакі, маленькі. От. Тобто і ввів би, і не ввів би, тому що коли Коломойський, власне, підтримував Зеленського, то маловірогідно, щоб Зеленський вводив санкції проти нього. Пане Михайле, а що в вашому розумінні такі маленькі санкції? Як ви їх можете якось описати? Це щодо певних пунктів, там, які стосуються там компанії Коломойського і так далі? Чи щодо чого, зокрема? Важко казати, що ми обговоримо гіпотетичну ситуацію, яка може не мати взагалі ніякої ніякого. Але вже ж є заяви відповідні, що не виключається питання, зокрема, щодо олігарха Коломойського. Ну, це відповідні заяви, це люди, ну, може, вони тролять людей, да? Тобто вони просто виказають такі речі. Але це, на мій погляд, це дуже маловірогідно, що будуть серйозні санкції введені проти Коломойського, такі, як і введені, наприклад, стосовно Медведчука. Таких санкцій проти Коломойського, звісно, не буде. Може бути введені санкції, наприклад, щодо там можливості тобто того, щоб Коломойський не забрав Приватбанк, наприклад, назад собі. Чи ще якісь такі моменти. Але такі санкції, щоб вони були досить серйозні проти Коломойського, ну, це impossible. Ви бачите підставу, щоб зараз Коломойський, я просто не можу це Приватбанк, виходячи зі всіх рішень? Ну, от якось заблокувати йому цю можливість, тому що це не зрозуміє дуже багато людей. І такі санкції, вони начебто і будуть, але начебто і невеликі. І, власне, Коломойський, ви не згодні зі мною? Я не згодна, тому що я зазначу, що є закон про санкції, він дуже маленький, і це дуже дивно, юристи критикують, що він складається з трьох сторінок, і там написано, що людина має бути пов'язана підозрюваною бути, зокрема, з терористичною якоюсь діяльністю. Причому тут Коломойський? Тут дуже буде дивно, якщо щодо нього введуть санкції. Тобто це, я вам з юридичної точки зору кажу. Як казали раніше, був би чоловік, а стаття знайдеться, да? От. Коломойський – це гарна людина, яка має потрійне громадянство, щонайменше потрійне. От. Що вони проти нього, якщо захочуть знайти, знайдуть? Ну, звісно, можна щось знайти таке. Да? Але можна терористичну організацію там, і Приватбанк знати. Ну, це все шутки. Але це каже екс-полковник СБУ. Ну, колись я бачив такі, у людей висіли такі бірки, кажуть, якщо ви на свободі, це не ваша заслуга, а наше недопрацювання. У даному випадку я вважаю, тобто це моя думка, що санкції проти Коломойського Офіс президента не введе, РНБО не введе. Добре. Ні в якому разі. Тобто це impossible. Я також зазначу, що недавно ми мали розмову з депутаткою «Слуги народу» Мар'яною Безулою. Вона так
натякнула на те, що цікаві рішення можуть нас очікувати, зокрема, щодо санкцій, і натякнула вона щодо іншого олігарха, пана Фірташа. Скажіть, будь ласка, наскільки він же може бути другим на черзі після Медведчука? Оце дуже вірогідно. Така ситуація більш вірогідна. Чому? По-перше, тому що обґрунтовую. Не треба забувати, що в будь-якому випадку між олігархами йде певна конкуренція за територію і за ресурс. Якщо у когось із олігархів, неважливо, як його прізвище, він трошки слабне, він не присутній на території України, наприклад, от, і втрачає можливість контролювати свій бізнес і свою власність, то інші олігархи будуть намагатись цю власність отримати в управління щонайменше. Тобто це такий закон природи. І, власне, наші навіть олігархи, в тому числі Коломойський, вони є для транснаціональних компаній таким проміжним власником, який, не треба так нервувати, проміжним власником. Тобто будь-які активи наших олігархів, які вони були отримані там, на протязі останніх 20-30 років, вони будуть розглядатись як можливе капіталовкладення, як можливий товар, який можна купити. Вони вже легітимізовані, вони вже мають нормального власника, і в разі інтересу транснаціональних компаній за кордон, вони можуть бути ціллю і мішенню для того, щоб робити придбання так, цих активів. Вони можуть також бути отримані в управління. Так, наприклад, один з олігархів, який дуже-дуже відомий, який є для багатьох, наприклад, таким флагманом, що це він все багатіє і багатіє, його активами розпоряджається американська компанія. Давно. Але ми цього чомусь не помічаємо. А активами Коломойського, наприклад, компанія... Давайте назвемо прізвище. Да. Хто управляє активами Ахметова, да? А хто управляє активами Коломойського? Це ж великі активи, ними має хтось управляти, бути управляючою компанією. А хто управляє активами Фірташа? Ви можете відповісти на це питання? Я не знаю. Я знаю, хто управляє активами, наприклад, управляючою компанією Ахметова, це американська компанія. Mm-hmm. Але вона просто... Це несподівано, так? Да? Ні, я розумію, про що ви маєте на увазі говорити, але в цьому сенсі, скажіть, будь ласка, якщо говорити про інших там олігархів, так, пана Суркіса можна ще до цього списку. До речі, можемо згадати і бізнесмена Ярославського, який який став власником Моторсічі. Дотичний до Моторсічі. До речі, чи може їх спіткати така загроза і в якому разі? В залежності від того, в який бізнес вони будуть грати. Вони недостатньо крупні для транснаціональних компаній. Але давайте дивитись на, наприклад, Ярославський, да? Потенціал Ярославського. Він з Харкова. В Харкові є Харківський авіаційний завод невеличкий, да? Який виробляв там літаки типу Ту-141, Ту-143, які були безпілотними літальними апаратами. Двигуни для них робив Моторсіч. Якщо все це об'єднати в одну систему, то Ярославський потенційно стає олігархом і лідером авіаційної галузі в Україні. Бог поміч, як каже, да? Але як тільки він стає таким великим авіабудівником, він стає цікавим і для Боїнга, і для Ейрбаса. Він стає для них конкурентом. Дай Бог, щоб він став конкурентом і для Боїнга, і для Ейрбаса, тільки за. Звісно, він буде вже ціллю і мішенню для цих економічних ігор. Якщо говорити про панів Суркісів, зокрема, яких пов'язують з паном Коломойським, наскільки тут може зіграти роль, зокрема, їх щодо санкцій? Зв'язок. Бізнесмени того часу, які досить багато, вони знають один одного. Як вони пов'язані? У кого свої інтереси? Це нормально. І знаєте, за що я виступав, да, за що б я дуже хотів? І я дуже хотів би, щоб всі олігархи, і до чого це може все привести, і я сподіваюся, що це буде класний крок, тобто трошки в іншу площину вийдемо. Жоден з наших олігархів, великих бізнесменів, не зберігає гроші в Україні.
Так. І це велика проблема. Тобто вони з одного боку начебто мають владу, але цієї влади недостатньо для того, щоб зберігати власні гроші. І тут виникає парадокс. Або у вас нема влади насправді, або у вас нема грошей. Якщо у вас є гроші і є влада, тоді зробіть таким чином, щоб ви могли розпоряджатись і зрощувати свої капітали в Україні. Це дуже великий... Але, пане Михайло, це дуже райдужне майбутнє. От до цього райдужного майбутнього, я вибачаюсь, Даша, до цього радісного майбутнього, це санкції проти Коломойського, це перший крок. Тому що він тепер вимушений не виїжджати за територію України, і він вимушений, реально вимушений робити таку систему, щоб його гроші і гроші інших олігархів інвестувалися в Україну і зростали в Україні. І от це було б дуже-дуже класно. Ну, маю надію, що так воно буде. Ми спілкуємося теж з представниками влади. Все ж таки вони наголошують на тому, що зараз створюються всі умови. Є таких декілька китів, як то кажуть, створення такого реального бізнесу, справедливого, і щоб Україна отримувала ці гроші і податки платилися тут. Я вам так, дякую. Шлях дуже простий. Тільки свобода для бізнесу приводить до таких речей. І не спрось лише свобода, а безпека для грошей. Але, правда? На жаль, поки ми не бачимо таких системних рішень, але я вважаю, хто буде паровозом цих рішень, хто буде їх анонсувати, хто їх буде просувати, ці рішення. От в даному випадку Коломойський стає тою людиною, яка зацікавлена власним життям, власними грошима в тому, щоб створити таку систему в Україні. Я думаю, що ми, журналісти, будемо відслідковувати всі ці питання. Я поки вам кажу дякую за цю розмову, пане Михайле. Дякую, що були з нами у ці хвилини. Нагадаю, ми спілкувалися з екс-полковником СБУ Михайлом Притулою. А я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на Першому діловому.